Німеччини до України. Волонтери благодійного фонду «Віва Україна» продовжують робити добрі справи. Цього разу представники організації доставили гуманітарну допомогу для Київської міської клінічної лікарні номер 9. Про незгасаюче волонтерство і що вдалося доправити, дивіться в нашому сюжеті. Нам только-только привезли, эта кровать полностью, скажем, управляется пультом. Есть кнопки, конечно, которые поднимают кровать вверх-вниз. У каждого пацієнта є свій рост, тому висота кроваті грає роль. Саморегулюючі ортопедичні та європейського зразка. 5 нових сучасних ліжок отримали сьогодні медики Київської міської клінічної лікарні номер 9. Завдяки волонтерам благодійного фонду «Віва Україна» вантаж вдалося доставити з Німеччини. Лікар-ортопед-травматолог Алок Бансал каже, що для пацієнтів зі складними травмами такі ліжка – перша необхідність, адже вони, зокрема, полегшують лікування та реабілітаційний період. Когда кровать высокая, либо матрас высокий, пациенты с низким ростом, им очень тяжело и опускаться, и возвращаться назад на кровати. А благодаря этому пульту кровать вверх поднимается, либо опускается. Низкий пациент опускает себе, кровать высокий поднимает, чтобы движения, скажем, тазобедренном коленном суставе были 90 градусов. Ліжка розмістили у травматологічному відділенні. Лікар зізнається, що така допомога є дуже цінною, адже більшість ліжок, які використовують у відділенні, старого зразка. А завдяки частковому оновленню технічного оснащення, пацієнти вже з перших днів зможуть бути самостійними. До того ж, це полегшує роботу медичних працівників. Знаєте, я би мечтав, щоб всі кровати, всі ліжки були такого рівня, тобто ортопедичні. Благодаря, спасибо волонтерам, нашим друзям, вже маємо 5 кроватей. К счастью, у нас была. Мне бы хотелось еще около 20 кроватей в отделении, чтобы больные чувствовали комфортно. Не единичные больные, а всем должно быть комфортно. Це вже не перший благодійний вантаж, який вдається доправити з Європи. Директорка благодійного фонду «Віва Україна» Ольга Пономаренко каже, що завдяки налагодженій співпраці із закордонними партнерами вантажі доставляють швидко. У нас є європейські партнери, які допомагають нам за кордоном шукати та збирати цей гуманітарний вантаж, а також допомагають відправляти його в Україну. Зокрема, ці ліжка були доправлені нам з Німеччини. З цією лікарнею ми співпрацюємо вперше, але до цього ми також допомагали іншим лікарням Києва та Київської області. Волонтерка Ірина Коломієць радіє, адже, на щастя, небайдужих людей, які готові допомогти, багато. Незважаючи на те, що в Україні війна триває уже понад 200 днів, кількість благодійників не зменшується. І зазвичай люди просто телефонують, шукають в соціальних мережах, пишуть про необхідне, там запитуючи, можливо, допомогти в тому розрізі чи в іншому. І таким чином ми налагоджуємо зв'язки і надаємо допомогу тим, хто звертається. Волонтери благодійного фонду «Віва Україна» на цьому зупинятися не планують і продовжуватимуть працювати для перемоги України. Ірина Прокопишин, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».